Марія Бондарчук, 11-класниця, розповідає, після закінчення школи планує вступати до вишу на менеджмент. Для цього треба успішно скласти зовнішнє незалежне оцінювання. До нього, каже, почала готуватися з початку навчального року. Сьогодні зареєструвалася на пробне тестування. Побачили складність завдань і щоб не хвилюватися на настоячому. Я робила тести минулих років, і я гадаю, що вони відрізняються від теперішніх, і я вирішила спробувати пробне ЗНО. Дівчина каже, уже визначилася з предметами, з яких проходитиме тестування. Щодо пробного ЗНО, то обрала математику. Того року ціна на здачу пробного ЗНО була дешевша, але цього року дорожча, і я все одно хочу його здати. Цьогоріч через карантин пробне оцінювання усі складатимуть в один день із однієї на вибір дисципліни, говорить очільник регіонального центру оцінювання якості освіти Геннадій Кузьменко. Всі учасники будуть мати доступ до всіх тестових зошитів з інших предметів. Вони будуть мати можливість самостійно в домашніх умовах попрацювати, виконати завдання, заповнити відповідні таблиці і отримати результат. Зареєструватися на пробне зовнішнє незалежне оцінювання можна на сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, виконавши покрокову інструкцію. Для цього обов'язково вказати електронну пошту та номер телефону, розповідає представник регіонального центру оцінювання якості освіти Віталій Юнак. Під час формування особистого кабінету надається логін і пароль до саме цього кабінету. Якщо учасник пробного ЗНО втратить облікові дані, йому буде проблемно зайти на свою сторінку, ознайомитись з місцем та часом проходження пробного ЗНО. У 2021 році в області школу закінчать 12 тисяч учнів. Це без випускників коледжів, каже Геннадій Кузьменко. Скільки вчителів залучать до тестування, стане відомо після завершення реєстрації, додає Кузьменко. А пункти тестування будуть там, де й минулого року. Хоч відбулася адміністративна реформа, ми притримуємось такої вимоги, що пункти пробного тестування будуть знаходитись в містах, в тих, які були колись районними центрами. Вартість пробного ЗНО цьогоріч зросла, додає Кузьменко, у Вінниці це 240 гривень. Сплатити можна буде й онлайн. Так, каже Кузьменко, простіше повернути гроші, якщо тестування скасують. Вартість у нас суттєво збільшилась. Вона пов'язана з тим, що кількість учасників взагалі тестування у нас зменшується майже вдвічі. Чим менше учасників, тим більше собівартість. З 1 січня на 20% виросла заробітна плата педагогічних працівників і оплата праці вчителям, що працюють на пунктах пробного тестування, вона автоматично у нас зросте. Ми маємо забезпечити пункти тестування всіми необхідними речами. Дезінфектори, маски, халати для медичних працівників. Система реєстрації учасників запрацювала сьогодні опівночі. Реєструватися можна до 19 січня. Саме ж тестування пройде 10 квітня. Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.